Друзья, но не только дизель утром слав на сегодняшний на самом деле день, потому что большой футбол возвращается и на полях Франции сегодня стартует чемпионат Европы. 4 года назад его провели Украина и Польша, и тогда впервые в своей истории его выиграла Испания. Это было незабываемое событие. Ну вот, нас интересует еще такой вопрос, как будет удивлять Франция тех болельщиков большого футбола, которые не попадут на стадион. Узнаем прямо сейчас у ведущего «Факты спорт» Андрей Ковальский. Ковальский сейчас находится в Марселе, Франция, ему слово. Фан-зона у Марселі найбільша у Франції. Одночасно тут можуть перебувати до 80 тисяч фанатів. Офіційно на відкриття лише за 2 години до першого матчу Франція-Румунія. Але ми вже можемо потрапити всередину. Марсельська фан-зона дуже ретельно готується до відкриття чемпіонату Європи. У цій фан-зоні найбільшої у Франції буде багато футболу, але не лише футболом буде багата ця фан-зона. Ось тут на сцені зараз проводять репетицію хлопці, які будуть жонглювати м'ячем, а також дивні маври. І ми можемо подивитися ексклюзивно за тим, що буде лише сьогодні ввечері. Вже сьогодні ввечері тут буде дуже людно. Пляж Дю Прадо у Марселі. Розкинулася тут найбільша фан-зона у Франції. 80 тисяч фанатів зможуть одночасно заполонити усю цю територію. Вже сьогодні ввечері вони тут подивляться матч Румунія-Франція. Це матч відкриття Євро-2016. Ось на цих моніторах.